Миколаїв відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина і про головні події понеділка на цю годину. Далі у випуску. У Дніпрі на Шевченка 12-річна дівчинка впала із 7-го поверху. Недобудови. Чудом вижила. Червона зона близько. Дніпропетровщина може потрапити до неї вже за 3 дні, прогнозують медики. Пішов тріщинами. У Дніпрі на вулиці Святослава Хороброго руйнується дім. Сила нескорених. На Дніпропетровщині вже вп'яте відгримів масштабний історично-патріотичний фест. І тепер про це та інше більш детально. У середмісті Дніпра 12-річна дівчинка випала із 7-го поверху недобудови. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про те, яка драма розгорнулася цими вихідними в центрі міста та що стало її причиною – далі Олександр Тущенко розкаже. До середини споруди можна потрапити дуже легко. Тут немає ні огородження, ні якихось знаків, які попереджають про те, що будівля аварійна. І, за словами місцевих, кожного вечора тут збирається кілька десятків молодих людей, які розпивають спиртні напої та навіть ризикують своїм життям заради соцмереж. Край здання. Вони сидять сюди, звісив ноги, або навіть ходять. Одні ходять, а вторі їх знімають. Знімають. Ну, екстрим. Показати, що, мов, ми такі герої. Олександр охороняє будівельний майданчик метро, що в кількох метрах від славнозвісної багатоповерхівки. В ніч суботи на неділю на чергуванні був його колега. Це саме він чув звук сирени швидкої та бачив наряди поліціянтів. Так, слышали, що приїжджав наряд міліції, приїжджала скора допомога. Ну, слышали стони дівчинки. От, визвали ж, мабуть, тих, хто з нею був. Свідки розповіли, з дівчинкою був її 13-річний приятель. Вони сиділи на 7-му поверсі на підвіконні, звісивши ноги. Згодом до приміщення зайшов чоловік з ліхтариком та ніби пістолетом. І в цей момент дівчина впала. І лише завдяки деревам, які пом'якшили падіння, вона залишилася живою. Ну, сотрясение головного мозга так или иначе у ребенка есть, потому что была потеря сознания. Вот. Но повреждений головного мозга и черепной коробки у ребенка нет. У девочки были множественные травмы, тупая травма грудной клетки, ушиб легких и костно-скелетные травмы, то есть переломы. Що сталося та хто за це відповідатиме, мають з'ясувати правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальну справу та затримали чоловіка, який начебто налякав школярів. Кажуть, зброї в нього не було. Наразі слідчі відділення поліції номер 7 Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 128 Кримінального кодексу України, а саме необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. А зараз триває слідство. Навіть після трагедії ніхто не огородив небезпечну споруду, молодь продовжує сюди заходити навіть вдень. І так вже 21 рік поспіль з того часу, як будівлю визнали аварійною. Тим часом школярка в стабільному стані знаходиться в лікарні на повне одужання. Їй знадобиться майже місяць, кажуть медики. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». За крок до червоної карантинної зони. Ситуація з поширенням ковід стрімко погіршується як в Україні, так і на Дніпропетровщині. За даними МОЗ, на сьогодні в помаранчевій зоні епіднебезпеки 16 із 24 регіонів. Наша область може опинитися в червоній зоні вже за 3 дні. Число ушпиталених та коефіцієнт виявлення інфікованих короною перевищили допустимий рівень. За попередню добу в області майже 800 нових заражених. В антилідерах Дніпро, Нікополь, Кам'янське та Кривий Ріг. Причому, акцентують в обласному департаменті охорони здоров'я, багато людей госпіталізують із серйозними ускладненнями. Понад 90% ушпиталених не вакциновані. Дніпропетровська область перебуває за крок до впровадження більш жорстких карантинних вимог, до впровадження червоної зони епідемічної безпеки. Тижнева захворюваність у нас на коронавірусну хворобу в Дніпропетровській області складає плюс 7237 нових випадків коронавірусної хвороби, в той час, як минулого тижня ми говорили про цифру 5246. Тобто захворюваність в порівнянні з минулим навіть тижнем зросла в 1,4 рази.
Тим часом на Дніпропетровщині розширюють ліжковий фонд, аби приймати недужих на корону. Зокрема, у лікарні Мечникова відкрили ще один стаціонар. Він у старому терапевтичному корпусі. Відділення на 70 пацієнтів. Загалом тепер у медзакладі можуть приймати більш ніж 200 хворих на коронавірус. На відкритті нового відділення побувала наша Галина Ізмайлова. Фельдшерка швидкої допомоги Ольга Тимченко щойно привезла в нове ковід-відділення лікарні Мечникова пацієнта. Міряємо сатурацію. Якщо сатурація низька і тяжкий больной, ми веземо її в лікарню Мечникова. А якщо легкий больной, веземо 16-ї лікарні. У цих палатах будуть лікуватися ковідні хворі середньої тяжкості. У нас на сьогодні переповнене відділення, яке було відкрите, там на утро 125 чоловік, 26 пацієнтів знаходяться в реанімації в крайне тяжкому стані. Тому у нас виникла необхідність додатково розвернути корпус. Ось цей корпус ми підготовили. Тут, на жаль, нема великого потоку кисню, але є концентратори. І в цьому корпусі будуть середньої важкості хворі. А вже в корпусі старому хірургічному, в реанімаційному відділенні ми будемо приймати найтяжчих. Їх вже пройшло 200, із них 36 в критичному стані. На Дніпропетровщині ще кілька тижнів тому до коронавірусних хворих виїздили разів 6 щодоби. Тепер викликів за 250, каже директор обласного центру екстреної меддопомоги Радій Шевченко. Протягом останніх 2 тижнів бачимо зростання кількості хворих, зростання кількості шпиталізацій. Якщо у першу-другу хвилі це було десь 50%, то на сьогоднішній день 82-83% від тих, кого забирає бригада екстреної медичної допомоги, потребують шпиталізації. І, безумовно, найтяжчих хворих ми рятуємо завдяки фахівцям, завдяки команді лікарні імені Мечникова. У ковід-реанімації Мечникова нині 5 пацієнтів змушені лежати у коридорі, говорить генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. Бо не вистачало місць. Та відсьогодні, каже, з відкриттям нового відділення кожен пацієнт зможе лікуватися у гідних умовах. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Загинув у вогні. Поблизу села Лобойківка Дніпровського району сталася пожежа всередині автобуса. Вогонь пошкодив салон та твердопаливні брикети, які були в авто. Коли рятувальники приборкали полум'я, виявили тіло чоловіка. Загиблому було 39 років. І ще одна пожежа. У школі номер 5 по вулиці Караваєва Новокодацького району Дніпра зайнявся підвал. Учні та педагоги швидко покинули приміщення, уроки скасували. Пожежу ліквідовували 14 рятувальників. Причину загоряння з'ясовують. Пожежу ліквідовано о 10 годині 15 хвилин. На свіже повітря персоналом школи виведено 730 осіб. До місця пожежі було залучено 3 одиниці техніки і 9 чоловік особового складу. Наркотики на 1,5 мільйона гривень знайшли поліціянти в жителя селища Драгівка Дніпровського району. Під час обшуку із сараю 28-річного чоловіка вилучили майже 15 кілограмів висушеної марихуани. Все направили на експертизу. Після її проведення слідчі вирішать питання про відкриття кримінального провадження. Триває слідство. Ні російським гастролерам. Петиція на сайті президента про повну заборону концертів російських артистів набрала необхідну кількість голосів. Менш ніж за 3 тижні понад 25 тисяч голосів. Її ініціатором став шоумен і телеведучий Ігор Кондратюк. У ній автор пропонує заборонити концерти для всіх виконавців з країни-агресора, крім тих російських митців, які публічно виступають проти російської агресії. Як приклад, Кондратюк наводить письменника Віктора Шендеровича, актрису Ліо Хиджакову та музиканта Андрія Макаревича. Усі інші, на думку автора петиції, навіть своїм мовчанням підтримують антиукраїнську політику РФ. Тепер документ має розглянути президент. Я впевнений, що громадяни країни-агресора, які працюють в сфері розваг, артисти, артистки, актори, акторки, насправді не несуть ніякої культури. Це неприродно, коли артист виступає і для росіян-окупантів, і для окупованих ними українців. Музика і інші види мистецтва від агресора не можуть бути поза політикою під час війни, оскільки вони є продовженням війни іншими методами – методами зацікавлення українців культурою агресора.
Велика реконструкція на проспекті Героїв 9. Там виносять магістральні труби з підвалу будинку. Роботи масштабні. Після прокладання конструкції у дворі облаштують новий асфальт, а також висадять зо 20 нових кущів і дерев замість видалених старих. Проєкт дороговартісний, але вкрай необхідний, кажуть у мерії. Деталі у наступному сюжеті. Ремонтні роботи в будинку на Героїв 9 змусили хвилюватися його мешканців. Люди переймалися, що можуть залишитися без води, розповідає пані Валентина. Ну так, да, це було несподівано, тобто ми нервувалися, але все налагоджилося. Транзитний трубопровід пролягає під будинком Героїв 9. Його довжина – 600 метрів. Тільки-но завершать роботи, перепідключення здійснять майже за добу, обіцяють комунальники. Кажуть, проблем із водопостачанням та водовідведенням не буде. Мы практически завершили все работы. У нас здесь будет смонтировано порядка 9 смотровых колодцев. И после этого, от этого транзитного трубопровода, нам необходимо будет еще уложить порядка 900 метров труб, для того, чтобы подключить всех абонентов, которые живут в этом доме. Магістральні труби проходять у підвалах будинків. Таке інженерне рішення наражає на небезпеку жителів домівок. Сложность производства работ заключается в том, что мы находимся в жилой зоне. Это благоустроенные какие-то палисадники, детские площадки. Процентов 75 выполнения работ уже произведено. У Дніпрі водопроводи прокладені під 150 будинками. Вже провели реконструкцію за 11 адресами. Кошторис проєкту чи не мільярди гривень – це майже третина бюджету розвитку Дніпра. Наразі складений графік робіт на декілька років. Першочергово міняють труби, які у критичному стані. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». У центрі Дніпра тріщить будинок. Стикнулися з проблемою жителі дому номер 4 по вулиці Святослава Хороброго. Ще наприкінці вересня їхній будинок пішов тріщинами – фасад, під'їзд і навіть всередині квартир. У причинах руйнації будинку розбиралася наша Лада Донець. В останні дні вересня по цьому будинку пішли тріщини. Жителі розповідають, збільшувались вони на очах, однак проблему на камеру не коментують. Взагалі цій будівлі, як і комунікаціям, більш ніж 100 років. І саме їхній вік став каталізатором для аварійності. Репнула стара труба, і вода пішла під будинок. За словами місцевих, представники водоканалу приїхали не зразу. Декілька днів у люці стояла вода, через це й почав просідати будинок. Проте УКП пояснюють, діяли за регламентом, проводили експертизу, шукали точне місце витоку, щоб не руйнувати земляне покриття навколо будинку. В зв'язку з тим, що виток був скритий, його на поверхні не було, було направлено в лабораторію. Лабораторним методом було визначено максимально звужене місце пошкодження, в якому було проведено земляні роботи щодо ліквідації пошкодження. На сьогодні, звітують у комунальному підприємстві, мережі в нормі. Витоків немає, як і загрози мешканцям. Представники водоканалу відновлять асфальт поблизу будинку та ліквідують наслідки земляних робіт. Наразі тріщини у статиці. На найбільші з них встановили маячки, щоб відслідковувати їхню динаміку. Обращение было в пятницу вечером на аварийную службу. Аварийная служба выехала, проверила все коммуникации, которые есть там. После чего в субботу нашими мастерами был выезд на место и установлены маяки. Маяки проверяются через каждые два дня. На данный момент, на сегодня могу сказать, что маяки стоят без движения. То есть трещины, те, которые произошли, они остановились. Сейчас движения нету никаких. Ліквідовувати наслідки, кажуть, в екології йде зарано. Мають спочатку спостерігати за будинком місяць-два. Зараз, кажуть у службах, будинок не рухається. Лада Донець, Володимир Туркулець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». І поки одні будинки руйнуються, інші зростають у ціні. Таку тенденцію ріелтори називають сезонною та пов'язують з високим попитом та невеликою кількістю вигідних пропозицій. Наразі, аби придбати однокімнатну квартиру на вторинному ринку у середмісті Дніпра, з гаманця треба викласти від 35 тисяч доларів. І це мінімум. У новобудовах ціна стартує від 65 тисяч зелених. Ціни залежать від району, стану квартири та року зведення дому. Та якщо ви вирішили зупинити свій вибір на квартирі в новобудові, краще купувати її до вводу будинку в експлуатацію. А банківські експерти додають, ще вигідніше купувати житло в іпотеку. Банк розглядає навіть мінімальний дохід, можлива й розстрочка.
Клиент, который приобретает квартиру сегодня в ипотеку, платит ежемесячный платеж не больше, чем он платит арендную сумму за квартиру, в которой проживает. Но только в том случае она остается уже клиенту в его собственности, а если он платит за арендную плату, то квартира в его собственность не перейдет никогда. Вот и рассуждаем. То есть на сегодняшний день выгоднее было бы приобрести квартиру в ипотеку, имея, к примеру, 20-25% авансового взноса, и платить тот же самый ежемесячный платеж за аренду, и при этом квартира в итоге будет в собственности клиента. Позиция объекта на рынке был там несколько месяцев, да, если он выходит с нормальной рыночной стоимостью, то сейчас некоторые объекты даже не успевают выйти в рекламу. То есть, да, можно его продать, имея тот спрос, который есть у нас внутри агентства. Как правило, в рекламу выходят объекты, где цена уже выше рынка, и таким образом находится покупатель, который действительно замотивирован, который может заплатить больше. Практично на фініші. Підрядники завершують оновлювати 63 кілометри траси Дніпро-Павлоград. Найбільше техніки та дорожників на виїзді із Дніпра. Там укладають верхній шар асфальту. Паралельно з магістраллю осучаснюють також мости, з'їзди, віадуки і розв'язки. Зокрема, ремонтують шляхопровід через річку Кільчень. На даному етапі проспект Правди сьогодні завершається устройство покриття із Чемелан. На Донецком шоссе проводятся работы по разметке, по устройству дорожных знаков и укреплению обочины. Данный асфальтобетон, который мы применяем, щебеночно-мастичный асфальтобетон, он с добавками модифицированный для улучшения несения нагрузки. Ремонтуется 63 км трассы, и вот буквально нам погода сприяє, дякуючи ей мы завершуем ремонтные работы, укладаючи уже фінішний шар асфальтобетону, який завершить ремонт цієї траси. По інший бік траси оновлюють найдовшу вулицю Павлограда – Дніпровську. А на під'їзді до міста розширюють проїжджу частину. Замість двох буде 4 смуги руху в обидва боки. Міст між минувшиною та сучасністю. На Дніпропетровщині вже вп'яте розгорнули історично-патріотичний фест «Сила нескорених». Його присвятили Дню захисників та захисниць України, Дню козацтва та 78-й річниці визволення Дніпра від нацистів. Дніпряни та гості міста стали свідками реконструкції бою операції об'єднаних сил і звільнення Дніпра за часів Другої світової. А ще були авіашоу, виставка військової техніки, виступи військових оркестрів. На фестивалі побувала і наша Марія Трибушенко. Літаки, танкові бої та вибухи. У балці на житловому масиві Грень розгорнулися справжні баталії. Аби зіткнутися із супротивником, Іван Поліщук приїхав на фестиваль «Сила нескорених» із Києва. Сьогодні буде відбуватися реконструкція подій визволення міста Дніпро. Ось будуть майже всі представники клубів, що займаються військово-історичною реконструкцією на території України, підрозділи робітничо-солянської Червоної армії, підрозділи Вермахту та підрозділи СС. Патріотично-історичні клуби з усієї України та військовослужбовці ЗСУ поєдналися задля відтворення історичних подій. Це класне відчуття, тому ми цим займаємося, адреналін. Увидеть такое количество реконструкторов, техники, взрывов, погрузиться частично в ту эпоху, вспомнить наших предков, которые боролись за нашу страну. Этот фестиваль уже традиционный, это пятый фестиваль. И, в принципе, с каждым годом становится все более объемный, все больше людей сюда приходит, больше техники, больше эмоций. Не обійшлося і без частування. Польову кашу готували просто неба. Всі, хто волів її скуштувати, вишукувалися у чималеньку чергу. В меню сьогодні каша пшенична з тушенкою зі свинини. Чай, цукор. У нас два бака каші, це 100 кілограм каші маємо і 100 літрів чаю. На фестиваль завітали декілька тисяч містян та гостей Дніпра. Кажуть, від баталій та авіашоу враження переповнюють. Прекрасно, великолепно, дуже цікаво, здорово, багато молоді, хлопців і в цілому людей.
очень завораживает. Очень феерично, красиво. Самолеты, танки, много. Так, стрельбы было разной. То есть показали военную технику, и в принципе это очень интересно. Как было показано, я так понял, и современная техника, так и техника Второй мировой войны. Анжела Логвин з родиною приїхала на фест із Новомосковська. Це враження тут внутрі. От все, воно так от все зжимається. Прям чоловік каже, заспокойся, а я не можу. Стоявши тут, я уже бачивши, хай воно буде іскусственне, да, але на самом деле я розумію, що переживають наші бійці от там. Крім цього, на відвідувачів ювілейного фестивалю чекала виставка військової техніки, майстер-класи та запальні пісні у виконанні військових оркестрів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». День захисників та захисниць України вже відзначили і в дитячому центрі підтримки «Довіра» у Дніпрі. На святі відкрили піч, спеціально змайстровану для дітлахів посеред подвір'я. Більше знає наша Дар'я Пшенична. Весело, гучно та з українськими піснями. Так у дитячому центрі підтримки «Довіра» гуло свято до Дня захисників і захисниць України. Понад 60 дітей випробували себе в різних сферах діяльності. Пройти спортивну естафету та стати сильним як поліціянт, чи одягнути військову форму та спробувати зібрати зброю як справжній солдат. Кожному знайшлося заняття до душі. Відіб'ємо магазин, кришку з спальної коробки. Після збирання зброї учні військового ліцею дивували видовищними номерами. І тихенько промовити з Богом. Кожен із відвідувачів заходу міг забрати частинку свята із собою. Для цього дітлахи приготували власноруч зроблені вироби. Діти самі зготовляють подарки і взрослі покупають у них поділки. Кстати, дуже красиві, дуже цікаві речі. Вот. Тим самим ми стараємося не тільки привозити, приносити щось в дитячі учреждення, але і навчити дітей самим бути активними і вкладати якийсь пасивний свій труд, маленький, юний, молодий, який їм пригодиться в житті. І подарунок до свята вихованцям довіри – піч, змайстрована прямо посеред подвір'я. Це вперше такий проєкт в Україні, в першому місті Дніпрі і в першому закладі. Ось такий осередок тепла. Тепла, любові. Наші вихованці потребують цього. І ось ця піч, вона жива, наші діти говорять, вона жива. Вони вибрали її ім'я, вони проводили конкурс. Це ще один член нашої родини. Назвали кабицю «Дивожарка». У ній сьогодні вперше готували їжу. Частували всіх гостей свята. У довірі виховуються діти, які не мають батьків або з різних обставин не живуть з ними. Тому для них приїзд гостей на свято – найкращий подарунок. Мені все дуже подобається. Ми дуже чекаємо плов, свої печі, хочемо спробувати. Ще дуже круте була полоса препятствий. Я думаю, що я зможу пройти. Дуже круті вийшли воєнні. Дуже класно показали цю сценку. Свято зібрало понад сотню гостей. Наступного року організатори планують зробити його ще масштабнішим. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». 200 патронів, 6 екстремалів у машині – місія вижити у зомбі-апокаліпсисі. У Дніпрі у парку «Зелений гай» відкрився незвичний атракціон – полювання на зомбі. Організатори кажуть, цей квест – нічне пейнтбольне шоу. Аналогів в Україні немає. Такі атракціони лише в Америці. Квест приурочили до прийдешнього свята Хеллоуіну. Одне полювання триває 12 хвилин. На центральній алеї парку до свята також встановлять тематичну фотозону із гарбузами та свічками. Ви садитесь на стилізований зомбі-мобіль, їдете по спеціальній, ну, по-разному буває, у нас конкретно по вулицям нашим, які наші будущі пінбольні поля будуть. От, їдете, і ваша задача – стрілювати зомбі, іскати їх і стріляти в них. Атракціон у нас кожну п'ятницю, суботу, воскресенье до 31 октября. З 7 вечора, ну, коли почне чуть раніше темніти, то ми будемо зміщати час до 5 часов, можливо. Зараз це з 7 до 10.
Із Італії з медалями. Двоє дніпровських дзюдоїстів стали бронзовими призерами юніорського чемпіонату світу. Він відбувся на початку жовтня в італійському містечку Ольбія та зібрав майже 500 учасників із 72 країн світу. Уже в перший день змагань 18-річний Євген Гончарко здобув бронзу у вазі до 66 кілограмів, а через день на третю сходинку п'єдесталу у вазі до 81 кілограма піднявся і 20-річний Артем Бубирь. Успіх на італійських татамі для обох дзюдоїстів став найвищим досягненням у спортивній кар'єрі. Ці дві нагороди представників Дніпра – єдині у скарбниці української збірної на чемпіонаті світу. І ще інформація наостанок. У вівторок, 12 жовтня, у Дніпрі перекриють частину проспекту Яворницького, зокрема, ділянку від вулиці Андрія Фабра до Воскресенської. Обмеження руху через будівництво метрополітену. Трамваї, тролейбуси та автобуси курсуватимуть зі змінами. Як саме, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бажаємо гарного вам настрою та приємного вечора.